Концепція братніх народів була сформована радянською пропагандою. Вона мала прив'язати українську історію до російської та заперечити право українців і білорусів на власний історичний вибір. Комуністична пропаганда сформувала чіткі шаблони для розгляду історії України. В них було таке. Українська історія є придатком російської, історичні події в Україні дублюють російські процеси, дружба народів та ворог, який заважає бути разом, є основним наративом цих шаблонів. Усі сторінки українського минулого, які не вписувалися у ці шаблони пропаганди, маргіналізувалися та дискредитувалися. Хоча витоки українського, російського та білоруського народів у Русі, але формування народів у наступні століття проходило з різних історичних умов. З 13 століття територія Московії почала розвиватися у східному напрямку, а територія сучасної України – у західному, європейському. Такий полярний розвиток народів призвів до суттєвих культурних, політичних та світоглядних відмінностей. Формуючи свій міф, Московія, а згодом Російська імперія, вибудовували власну спадкоємність від Русі. Особливу увагу імперська ідеологія приділяла православ'ю, яке буцімто об'єднувало триєдину руську народність. Російська імперія більше 2 століть тиражувала цю штучно сформовану схему. Пізніше її перейняв комуністичний режим у дещо відозміненому вигляді – 3 братніх народів. Проте кремлівська пропаганда почала відмовлятися від концепції братніх народів, повернувшись до концепції єдиного народу. Досі прокремлівські еліти перебувають у полоні цих псевдоісторичних міфів. А сучасна Росія це робить, щоб виправдати агресію проти України та українського народу.